Українці мають союзників по цілому світу, і це не тільки глави держав, це звичайні люди, які мають 2 години часу на тиждень, які хочуть долучитися до цієї, хочуть активно долучитися до нашої боротьби. Спочатку повномасштабного вторгнення Росії в Україну ми шукали способів, як допомогти українцям в різних форматах, розпочали багато різних проєктів. І один з них називається «Телехелп Україна». Ми залучили спільноту медичних працівників і лікарів, які, можливо, не мають змоги полетіти в Україну чи в Польщу і допомагати українцям, власне, фізично, але у всякому разі можуть дозволити кілька годин на тиждень допомагати українцям в Україні чи українським біженцям в Польщі за рахунок телемедицини. Таким чином ми згрупували команду інженерів і медичних працівників, які оформили платформу, називається «Телехелп Україна», де українці можуть записатися на прийом до американського лікаря і задати свої питання стосовно які їх турбують, і отримати консультацію або медичну, або психологічну підтримку. Пацієнт може записатися на прийом самостійно. Для цього необхідно перейти на сайт Telehelp Ukraine, обрати вид допомоги – психологічної або медичної. Далі обрати лікаря за спеціальністю і мову спілкування. На даному етапі в нас приблизно 60 лікарів, які вже долучилися, і ще 15 долучилися цього тижня. Приблизно 25, мабуть, працюють більш-менш регулярно, тобто надають консультації щотижня, зазвичай кілька годин, тому що це всі... Звичайно, вони працюють в своїх власних місцях роботи, і тому всі працюють на волонтерських засадах. У нас також є команда приблизно 20 медичних перекладачів, так як багато наших фахівців не спілкуються українською чи російською мовами. А також є команда приблизно 50 волонтерів, які допомагають з усіма технічними аспектами, допомагають пацієнтам під'єднатися до дзвінка, спланувати візит, або допомагають з будь-якими кроками, які вважаються необхідними після візиту, щоб насправді надати якісну консультацію і допомогти пацієнту. Консультації фахівців проходять у форматі онлайн-спілкування. Між нами і нашими пацієнтами зараз розподіляє океан, що робить телемедицину набагато складнішою. Тому багато питань, з якими пацієнти звертаються, вони мають це питання стосовно більш хронічних захворювань, питання стосовно, наприклад, медикаментозного лікування цукрового діабету чи підвищеного тиску, питання стосовно в галузі педіатрії, коли в дитини підвищилася температура, і можливо не потрібно когось активного втручання, але просто зателефонувати, зв'язатися з лікарем і з'ясувати, чи є потреба бігти в лікарню, чи є потреба бігти в аптеку, чи є потреба виходити з дому, особливо якщо ви в великому місті, чи ви переживаєте, чи вам безпечно виходити з дому, чи ви зможете досягнути медичної допомоги в безпечному форматі. Доступність та надання медичних послуг на відстані – переваги онлайн-консультацій. Однак телемедицина має ряд недоліків, головний із яких – залежність від інтернету та гаджетів. Тому пацієнт має сам зважити всі нюанси і вирішити, в якому форматі записатись на прийом до лікаря. Олена Павловець, Максим Пономарьов. Цей день.